Голова фракції «Слуга народу» свідчитиме в НАБУ про хабарі в Раді. Проект закону про медіа. Блогерів пропонують обкласти податками. У США завершилися публічні свідчення у справі про імпічмент Трампу. Тож ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». Тож ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». З вами я, її ведучий Іван Міглазов. І зі мною у студії політичний експерт Олег Петровець та народний депутат попередніх скликань Євген Жовтяк. Вітаю. Далі поговоримо про таке. Голова фракції «Слуга народу» свідчитиме в НАБУ про хабарі в Раді. Проект закону про медіа. Блогерів пропонують обкласти податками. У США завершилися публічні свідчення у справі про імпічмент Трампу. Лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамі свідчитиме про хабарництво народних депутатів у Національному антикорупційному бюро. Про це він сказав в ефірі одного з телеканалів. Мова йде про справу 11 депутатів від «Слуги народу», яким начебто заплатили по 30 тисяч доларів за голосування проти антикорупційного закону. Крім того, Давид Арахамі закликав своїх колег боротися з корупцією на місцях. Він вважає прийнятним збирати інформацію про те, що коїться в регіонах, та відповідати фракції про домовленості з Києвом і звертатися в правоохоронні органи. Це феодальна країна, де місцеві князькі кажуть, що ми в Києві домовились, занесли комусь, і нас не можна чіпати, цього вже не буде. І тому я кажу, що всі депутати, які їздять в регіони, повинні цю інформацію збирати, приїжджати і доповідати. Навіть якщо на їх повноваження, нехай пишуть запити до правоохоронних органів. Але треба навести лад. Ви ж розумієте, що коїться в цих регіонах? Просто хтось там завжди каже, що в мене в Києві хтось мене кришує, а я можу робити все, що завгодно. Я хочу нагадати нашим глядачам, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Будь ласка, пане Олег, як ви вважаєте, ну знову ж таки, Давид Арахамі, дуже багато наших політиків закликають боротися з корупцією. Закликають, але ж нічого не робиться взагалі. А якщо проаналізувати попередніх, от уже так же кілька місяців, чого вже казати, тижні, останні гарячі, то можна побачити, що фракція «Слуга народу» ну, просто розсипається на очах. Скандал за скандалом. Кожного дня витягується якась цікава річ і постійно зосереджується на цьому увага. І ви знаєте, якщо подивитися так глобально, то видається так, що з одного боку вляпуються в скандали якраз дійсно причетні до корупції або до секс-скандалів, або до якихось інших речей нардепи. І це з одного боку дуже цікаво, бо дає можливість дійсно чистити тих неугодних, які пролізли між крапельок в Верховну Раду у зв'язку з не турборежимом набору їхньому, а я б навіть сказав би електронним набором, або ж взагалі через Фейсбук набирали деяких депутатів, як вже виявилося. І тому так швидко позачергові вибори, воно дало брак в цьому питанні. І ну, воно й добре, що чиститься з одного боку. Але давайте відвертими бути по цьому кейсу безпосередньо. Не можна впіймати злочинця, якщо немає факту передачі грошей з рук в руки. Все. Якщо цього факту немає, безпосередньо відсутня певна частина складу злочину, і це довести не можна буде. Тому фактично зараз це нагнітання просто інформаційного поля навколо цієї теми. То ви маєте на увазі, що, мабуть, нічого нічого і не брав, не 30 тисяч, ну, я не впевнений, можливо і брали. Тут така справа, тут же ж я не всевидящий, я не можу сказати чи погадати на кайлі гуші. Про те, що зараз, ну, можливо, це інформаційний якийсь вброс. Я вам зараз до цього і веду. Дивіться, якщо проаналізувати ці всі накопичення інформаційних приводів, секс-скандали, перевірки на поліграфах, корупція, певне листування особисте, ну, дуже швидко і так вони далі, з цього тому почали, подібне. І розумієте, от їх так багато, цих кейсів, що якщо ви запитаєте зараз в людей, а що там з бюджетом,
чи що там з земельним законом, чи як він допрацьовується, то люди навіть менше будуть знати, ніж будуть розбиратися в цих скандалах. І до чого я веду? Це взагалі парадокс, парадокс, але ці речі вигідні самі «Слуги народу» зараз. Ну, вони вигідні, бо вони відволікають увагу всіх людей від дійсно насущних речей, які будуть впливати на долю країни. Це і ринок землі, як я кажу. Ну, це ж взагалі просто феноменальний закон в історії України. Вперше відкривається ринок землі. Його механізми повинні хвилювати всіх українців, тому що це національне багатство. Бюджет наступного року. Пункти, статті, видатки, вони вже всі забулися і сховалися за цими скандалами і переписками. І подивіться, ці джокери, темні рицарі, які виникають, вони ж спілкуються, таке враження, всі знають про цих джокерів, але все рівно попадаються на це листування. Ну як так може бути? Ну що, вони ж зовсім дурні там. Ну, значить, це людина якась, яка може бути в тому числі зробити «Слуги народу». Тому що ці речі, вони створюють інформаційну ширму, яка є вигідною зараз для них. І насамкінець, щоб завершити, дати можливість колезі також висловити свою думку з цієї теми, я хочу сказати, що це питання про корупцію в комітеті, воно абсолютно не буде доведено до кінця 100%. Тому що якщо в увагу пішли свідчення на поліграфі, яке зовсім не регламентовано українським законодавством, то це видно, що це є показуха для того, щоб знову ж таки відвернути увагу, якось внести долю правдивості депутатів, і більш важливих речей, які зараз і абсолютно точно відхилити просто людей від того, щоб вони коперсалися в цих законах насущних, аніж просто дивилися, як хто яку там дівчину лайкнув, чи з чим переписався, чи що робив в минулому. От і все. Яка ваша думка, пане Євген? Ну, показово, ми чули інтерв'ю Арахамії про те, що є там десь якісь міфічні князьки, які корупціонери, а він, його фракція і президент будуть боротися з корупцією. Але ж ми буквально на минулому тижні чули, як представник «Слуги народу» поїхав на свій рідний округ в Кривий Ріг і там проводив розмову з міліціонерами, поліцейськими, які кришують ігровий бізнес. Він розказував, що найкращий спеціаліст по ігровому бізнесу в Україні – це Арахамія, і він може надати консультації. І в процесі цієї розмови ці поліцейські, які кришують ігровий бізнес, сказали, що та сума, яку треба передавати наверх, їх цілком влаштовує. Отже, очевидно, що боротьба з корупцією – це є не більше, ніж політологічний штамп. Ніхто з корупцією… Можливо, це боротьба з корупціонерами, які раніше були, щоб замість них стали інші люди. Насправді, я це називаю так, що кожна нова влада бореться з несистемною корупцією і робить її системною. Тобто всі, хто не входить у цю їхню вертикаль, вони відсікають від оцих корупційних потоків, ставлять на корупційні потоки своїх людей і вважають, що вони побороли корупцію, якщо ці корупційні потоки йдуть і ніде не розщеплюються. Пане Євген, ну бачите, наприклад, Олег Петровець, він каже, що саме такі начебто аудіозаписи, які виходять до народу, вони відволікають увагу від більш серйозних речей, які зараз приймаються в Верховній Раді. Насправді так воно і є, тому що свого часу Верховна Рада затвердила так звану програму діяльності уряду. На 5 років. Насправді, ні на момент затвердження, ні через тиждень після того, ні через 2 тижні після того, потім я перестав уже туди заходити, на самому сайті Кабінету міністрів жодної програми немає, як документа. Тобто є постанова затвердити програму, згідно з діловодством, до постанови має додатком додаватися програма. Цієї програми як додаток немає, а є гіперссилка на слайди, там,
декілька сторінок слайдів про те, як уряд буде покращувати економіку, наприклад, знижує чи податки, але серед цих слайдів і серед цих обов'язків Міністерства фінансів знижувати податку не названо жодного податку, який вони збираються знижувати. Чекайте, яким чином? Так, ви в преамбулі написали, що ви піднімете економіку за 5 років на 40%, і одним з інструментів є зниження податків, але не написано, які ж податки вони будуть знижувати. То що це за програма? Але народ відволікають від обговорення програми, потім народ відволікають від обговорення бюджету, тому що прем'єр-міністр заявляє, що кардинальним чином усе збільшується, там фінансування і туди збільшується, а насправді бюджет 2020 року прийнятий відрізняється від бюджету 2019 року на рівень інфляції. Тобто насправді нічого не збільшується. З одної статті якоїсь забрали, перекинули на іншу статтю і йде розмова, що нібито збільшується. Для прикладу, забрали з дотацію на охорону здоров'я з місцевих бюджетів, перекинули її на Національну службу охорони здоров'я і рахують, що Національної служби здоров'я минулого року було стільки-то, а тепер стало більше і нібито це на охорону здоров'я настільки збільшилося. Насправді це просто з одної статті перекинули на іншу статтю. Але замість того, щоб обговорювати програму, якої немає, замість того, щоб обговорювати бюджет, який слабенький, нам постійно закидають якісь інформаційні приводи про те, що хтось там бореться з корупціонерами у Верховній Раді. Як на мене, свого часу римський імператор Калігула зробив сенатором свого коня. Коли я дивлюся на цю Верховну Раду, то мені здається, що президент України Зеленський перетворив Верховну Раду України на конюшню. Тут ще ремарку я хочу сказати. Ми повинні дуже чітко розуміти, що політтехнологи дуже грамотні в цій команді працюють. І ми повинні розуміти, що це команда шоуменів. Це люди, які зробили великі гроші на тому, що подобається людям. Бо якби їхній продукт не подобався людям, 95-й квартал не був би таким популярним шоу. Люди не йшли би туди так. І це не розвивалося би так динамічно навколо цієї структури. Тобто це люди дуже психологічно тонко розуміють настрої суспільства, розуміють, що їм заходить, що не заходить, що лишає який післясмак від будь-якої новини, будь-якої подачі. І тому ясна річ, що в політтехнологічних процесах і в політтехнології як науці безпосередньо ці речі давно вже всім відомі, що відволікаючи від основних моментів другорядними, третьорядними, п'ятирядними, можна і потрібно робити, це дає свій ефект. Просто ці люди, вони, якщо мовою жаргону сказати, вкурили це набагато раніше і почали на це робити ставку. Це видно з самого початку діяльності і вступу в президентське крісло самого президента, і їхнього команди заходу на і прем'єрські крісла, і кабмінівські, я маю на увазі, і депутатів Верховної Ради ключових посад. Якщо ви подивитеся уважно, хто публічно світиться від партії «Слуги народу», ви нарахуєте їх на пальцях обох рук, не більше. Тобто йде дозовано інформація в суспільство, дозовано, іншим людям заборонено спілкуватися зі ЗМІ. І це вже неодноразово навіть підтверджували їхні депутати, які повиходили з фракцій. Другий момент, їх дуже фахово готують до того, щоб вони говорили в ЗМІ потрібну інформацію, щоб після неї лишався відповідний післясмак, який буде необхідним для подальших кроків. Але скажіть, будь ласка, чи от такий от післясмак, як з приводу аудіозаписів Юзика, правоохоронця, який в Кривому Розі,
те, що вони там між собою, скажімо так, ділили цей ринок металобрухту і так далі, які будуть призначення, чи не дає все ж таки це, на, не сказується на рейтингу саме партії і на рейтингу президента? Абсолютно я тут не бачу ніякої проблеми. Ви маєте рацію, але це не проблема для «Слуги народу». Чому? Вони прийшли і розуміють, що в них кредит довіри максимальний, і його можна використовувати не протягом року, не протягом двох, а протягом п'яти. Тому пішли непопулярні кроки по землі, бо знають, що це буде дуже серйозний спротив. Вони розуміють, що вони можуть відіграти. Чому вони поспішають землею? Тому що вони знають, що вони приймуть закон, закриються перед МВФ питаннями відсутності зниження тарифів, бо це основне, що людей так зараз дергає. Вони поміняють землю на тарифи фактично і встигнуть ще до наступних виборів дати пауеру популярних реформ для того, щоб знівелювати негатив по земельній реформі. Вони розуміють, що зараз в них кредит довіри такий, що його можна використовувати навіть на етапі його зниження. Він буде знижуватися, вони це розуміють, і вони готові на це йти. І дивіться ще, яка цікавий момент в цих аудіозаписах. Чисто юридично це не є ніяким доказом. Ну, хто говорив, що говорив, а чи була та людина там тоді, а чи не було її, можливо, в неї алібі зовсім інше, її тоді взагалі не було. Фонетичну експертизу на основі плівок ніхто не буде точно проводити. Це розумієте? Так само з листування з Джокером. Хто писав, від імені кого писав, чи це ця людина була за телефоном, чи був водій, чи охоронець, чи хто завгодно. Ні, так більш того, ми можемо навіть разом з вами так розігратися. Розумієте, так. Тобто це дим, який просто пускається в очі людям, вони розуміють, о, да, можливо, це він. А доказової бази нуль. Притягнути до відповідальності нема кого. А збурення в суспільстві є. Ви кажете, що до наступних виборів, але ж, наприклад, той самий Давид Арахамія не виключає, що через рік можуть бути наступні перевибори Верховну Раду. Навіть він казав, що наводив, що 75%, що він з цим може погодитися. Дивіться, а вся справа виключно в контролі депутатів. Виключно в контролі. Внутрішньому контролі фракції. Якщо вони й далі будуть голосувати, більшість буде набирати, ніхто цю раду не розпускати не буде. Тому що вона приймає необхідні закони. Якщо ж дійде до того, що рейтинги політичної сили падають, дуже ми навіть не говоримо навіть про рейтинг політичної сили, бо партія «Слуга народу» ще навіть от тільки починає формуватися структурно, як класичний вид партії. Ну, як політична сила. Це рейтинг Зеленського, давайте відверто. Ну, так, це рейтинг дійсно. Зеленського, і вони на цьому рейтингу туди заплили всі. І я розумію... Я ж чому кажу, якщо буде так, знижувати якщо рейтинг буде, самого так, от я партії, до чого кажу. То це і рейтинг президента. Дивіться, якщо буде знижуватися рейтинг президента, то один з кроків для того, щоб скинути з себе цей негатив, є розпуск Верховної Ради. Народні депутати винні, я їх розпускаю, і ми будемо набирати нових народних депутатів. Це завжди в запасі такий туз в рукаві, Зеленського завжди є. Але для того, щоб їх розігнати, треба розвалити коаліцію. Тобто розвалити монобільшість, повиганяти людей до того критичної межі 226, або ж просто, щоб люди самі повиходили, навіть ціною втрати мандату, тому що зараз діє імперативний мандат, якщо людина сама виходить з фракції, до неї можуть бути застосовані засоби, такі, як застосовані були до Томенка і до Фірсова свого часу в партії Порошенка. Так, дійсно. Неодноразово президент також само казав про те, що якщо його не буде влаштовувати дії уряду, а саме про це ви тільки що казали, що стосується бюджету і програми уряду, то одразу буде наступний крок, тобто розпуск цього Кабінету міністрів. Чи є також саме це для того, щоб стримати свій рейтинг? Ні, ну, безумовно, що президент буде намагатися весь час весь позитив приписувати собі, а все, що відбувається негативним, казати, що це Кабінет міністрів винен, чи це Верховна Рада винна. Але ми повинні розуміти, що вперше за усю історію незалежної України президент особисто, без консультацій, без необхідності з кимось домовлятися, формував і Верховну Раду, більшість в Верховній Раді, і Кабінет міністрів. Тобто, йому, якщо Порошенкові треба було з кимось домовлятися, якщо Ющенкові треба було з кимось домовлятися, якщо Кучмі треба було з кимось домовлятися, і навіть Януковичу це потрібно було,
то вперше за 30 років Зеленському ні з ким не треба домовлятися, і він ні з ким і не домовлявся. Тобто він особисто сформував оцей список у Верховній Раді, де і гвалтівники, і люди, які займаються інтимною перепискою під час засідань Верховної Ради, і які хабарі беруть за те, щоб не пройшли ті чи інші закони. А разом з тим він намагається від цього дистанціюватись. Він особисто відповідальний за увесь список, який він завів у Верховну Раду. Точно так же він особисто відповідальний за той Кабінет міністрів, тому що в нього було безліч варіантів, кого призначити на прем'єр-міністра і дати йому можливість сформувати Кабінет міністрів, але він вибрав саме Гончарука. І, ну, власне, тепер ми маємо обіцянки там зростання 40%, які не підтверджуються жодним рішенням уряду, в тому числі програмою діяльності уряду, ці 40% не підтверджуються. Тобто це, ну, якщо раптом станеться така кон'юнктура, що економіка почне зростати, то Гончарук сам буде дуже здивований. Але, ну, з боку уряду поки що нічого в цьому напрямку не робиться. Ну, до речі, у «Слузі народу» ухвалили офіційне рішення щодо Романа Іванісова. Ви згадали про того самого гвалтівника, який був засуджений за зґвалтування. Його виключать з фракції та партії. Про це повідомив народний депутат від «Слуги народу» Олександр Дубінський. До речі, в телеграм-каналі. Саме через телеграм-канали до людей і до засобів масової інформації надходять такі, скажу, шокуючі меседжі. А також від нього зажадають здати мандат, написав Дубінський. Тобто ви вважаєте, що це знову ж таки, ну, якась спроба розхитати зсередині фракцію «Слуги народу», чи це тиск на окремих депутатів? От по цьому кейсу тут уже працювали професійні люди. Якщо говорити про попереднє листування… Тобто це не піар-хід? Це не піар-хід. Більш того, ну, тут уже розумієте, вони були би дуже не раді, якби в їхніх лавах затятий гвалтівник був, і це підтверджувалося би доказами. Ну, це для будь-якої політичної сили, це дуже серйозний удар по рейтингу. Дуже серйозний. Тому що це повністю нівелює ой той принцип, розумієте, який вони казали, понабираємо всіх нових, нікого старого, всі прийдуть абсолютно нові. Ну, зараз люди вже починають з кожним днем бачити, що це за нові, що, ну, що це хай Бог милує, розумієте, як то кажуть в народі, я вже таке також не раз чув. І тут уже працювали профі, тому що вони досліджували дуже глибинно інформаційну біографічну якраз довідку цього народного дуже депутата. Дуже багато зараз залишилось депутатів, які дивіться, як воно заховано було дуже якісно, що це і в колонії десь там він відбував покарання, і немає жодних документів. Ну, більш ніж два роки. Розформована потім ця колонія була, а тут уже попрацювали і вийшли навіть на потерпілу, яка дала свідчення, ну, не свідчення, а фактично інформацію в ЗМІ. Також були документи витягнуті офіційні, які є. І я тут доповню, чому я це все розказую зараз. От про те, що говорили, що Зеленський формував сам і кандидатів в депутати список, і Кабмін, і так далі. І ви зверніть увагу, він цього не цурається абсолютно, тому що коли в нього запитали про Іванісова, він сказав, я змушу скласти його мандат. Бо просто виключити з фракції, просто виключити з партії – це, ну, дуже мала сатисфакція для суспільства, що вони проголосували за політичну силу і провели в парламент гвалтівника. Це дуже мала. Він мусить скласти мандат, якщо вони хочуть очиститися. Але остання переписка того ж Джокера з цим же народним депутатом засвідчила, що він здаватися не збирається. Що він нам найняв профі,
Так і детально там написано, і він буде боротися для того, щоб відшкребти свою репутацію, відновити її і залишитися владі. Тому скласти мандат з нього ніхто не зможе вимагати. Навіть Зеленський при його то можливостях і формуванню списку, він не може людину змусити підписати заяву про складення мандату. Це має зробити сам народний депутат. А от тут якраз і буде видно, наскільки Зеленський може впливати на своїх народних депутатів, яких він фактично зробив народними депутатами. Бо цей якраз показник дасть можливість розуміти, чи кожен буде в свою гру грати, як народний депутат, і чи в перспективі він може самовільно входити-виходити з фракції, або складати мандат, не складати, чи дійсно там є імперативний вплив президента, оточення президента на фракцію. Ну, дивіться, Давид Арахамія, він сказав, що він знає, хто такий Джокер, що це один із народних депутатів, більш того, що темний лицар, ну, з телеграм-каналу, що це знову ж таки всередині є такий депутат. Але ж зараз є чутки, що Давид Арахамія сам має подвійне громадянство, і він є громадянин Сполучених Штатів. Ви знаєте, я ж кажу, кожного дня випливає все нове і нове. Ну, це не гвалтівник. Звичайно, але давайте дивитися, як раніше народних депутатів за подвійне громадянство тягали аж гайшумів. І зверталися, ну, і так, витягували, дійсно. І так далі. Але розумієте, тоді це робилося, це було щось таке екстраординарне. Зараз на фоні цих секс-скандалів, гвалтівників, переписок, гомосексуальних скандалів, які там є, і так далі, воно вже десь, ну, знаєте, от відчувається, от ви самі кажете, що це ж... Слава Богу, що він американець. Так, от розумієте? Тобто, до чого зараз інформаційне поле наелектризоване навколо цих всіх перипетій, що ця інформація, коли раніше була топ-темою, подвійне громадянство народного депутата, згадайте, там були, по-моєму, і по Коломойському питання з подвійними громадянствами, ми там тягали справа наліво і чіплялися журналісти на постійній основі і так далі, то зараз це взагалі... Ігор Валерійович сказав, що у нього не подвійне, а потрійне. Тобто, ну, розумієте, це вже зараз ніхто навіть в рівень не бере. Ну, подвійне громадянство, то й подвійне. Це якраз наслідок тої політики і тих інформаційних вкидів, які мають місце зараз. І справа в тому, що якщо так піде далі, то, ну, люди будуть вже наелектризовані настільки отою піднятою планкою інформаційного абсурду навколо депутатів, що вони, ну, будуть просто так споживати це, як будто це так і потрібно. Ну, споживати вони таку інформацію, можливо, якось і будуть. Але ж, якщо у них залишиться, що споживати вони будуть, ну, і за які гроші будуть після підвищення опалення, ми знаємо, що Кабінет міністрів зараз скасував підняття цін на жилищно-комунальне господарство, то це вже зовсім інша річ. Як таким чином далі буде стримувати уряд і президент рейтинг? Ну, поки що вони стверджують, що це не повинно призвести до зростання тарифів. Угу. І, ну, очевидно, що але ж вони не виключають, нам... і вже зросли тарифи. Ні, ну, безумовно, що якщо тарифи зростуть, то рано чи пізно люди відвернуться від телевізора, де оці всі хохми з депутатами відбуваються, подивляться в свою платіжку і зрозуміють, що це результат того весняного і літнього голосування, підняття тарифів. Ну, так я про що і кажу. Чи залишаться у неї гроші потім з нашою економікою? Ну, поки що я кажу, що прочитавши, чи, точніше, намагавшись знайти програму уряду і не знайшовши її, але походивши по цьому сайту Кабінету міністрів і подивившись ті слайди, які замість програми там є, я побачив, що нас чекають важкі часи. Ну, зрозуміло. Давайте скажіть, будь ласка, як відволікти увагу людей від цін на житло-комунальні послуги? Неможливо. І від цін на продукти? Неможливо ніяк. Хіба що війною. Знову.
На жаль, хіба що війною. І я дуже боюся цього сценарію, тому що ну, різні політичні сили по-різному застосовували цей механізм. Якраз військових конфліктів далі в світовій історії це дуже багато. Навіть документальні фільми є. Але ж ми бачимо дуже такі важливі кроки з боку президента, саме думаю. Вирішити питання, так, звичайно. І я ж кажу, що це в політтехнологічних моментах воно присутній такі, але, крий Бог, щоб він в Україні не був застосований. Як буде вирішуватися питання тарифів? Єдиний шлях в нинішньої влади вирішення питання тарифів і відсутності їх зростання – це відкритий ринок землі. Чому? Тому що це єдиний лейтмотив насправді того, чому відкривається ринок землі зараз так активно. Вони розуміють, що Міжнародний валютний фонд може дати кошти Україні з виключно зараз, при нинішній ситуації, виключно з одними гарантіями. Перше, це те, щоб тарифи підвищувалися, бо це така серйозна субстанція для МВФ, професійної фінансової установи, яка розуміє, що якщо закласти в перспективі збільшення тарифів, то це така тверда основа, яка дає можливість МВФу повернути гроші собі в перспективі. Якщо цієї основи немає, грошей вони не дадуть. І єдине, що може замінити підвищення тарифів для МВФ, це ринок землі. Ну, і вони дуже чітко про це заявили. Звичайно. Тому зараз і нічого не виходить з МВФ. Тому що хочуть прийняти закон в другому читанні, відкривши ринок землі. І це вже буде момент для переговорів. Це вже буде пункт, замінник збільшення тарифів. Тоді вони вийдуть в рівень для того, щоб можна було отримувати і кредити, і не звищувати тариф. Це єдино можливий спосіб обійти. Якщо цього не станеться, якщо заблокується прийняття закону, МВФ не дасть гроші, і тарифи вскочать однозначно. Як би ми не крутилися, щоб ми не робили. Або ж хіба що перенаправлять таким чином, що десь зарплати не дадуть людям, щоб компенсатори включили. Ми вже побачили, що це соціальні виплати. І це буде, соціалка постраждає дуже серйозно. Тобто вони розуміють, що вони зараз в пастці. Бо лейтмотив не підвищення тарифів, а то їх зменшення. Це була основа, червона нитка виборчої кампанії Зеленського і «Слуги народу». І якщо зараз цей бастіон у них впаде, край, рейтинг переполовиниться, як мінімум. Нічого не допоможе. Темний лицар, Джокер. Люди побачать, як ви кажете, щоб вони відволіклися і подивилися в платіжки, люди вже заглянуть свої платіжки вже цього місяця, в кінці. Вже опалювальний сезон наповнив. Їх скандали вже не будуть цікавити. Їх все. Вони побачать, що це знову замилювання, тому що кожному гріє своя кишеня. Вони побачать, що витрати й доходи в них знов на тому ж самому рівні. Вже, здається, все нормально. Нова влада, нові люди, нові надії. Зрозуміло. Ну, бачите, ефекту немає. Шоу є, шоу, піар-хіт – це є піар-хіт, а їсти хочеться завжди. Повернемось за мить. Міністерство культури та Комітет Верховної Ради з питань інформаційної політики розробляють проєкт закону про регулювання онлайн-ЗМІ. На зустріч з журналістами інтернет-видань голова комітету Олександр Ткаченко представив чорновий варіант законопроекту і попросив допомогти з розробкою документа. Про це повідомляє видання «Ліга.нет». У проєкті закону, який планують відправити на розгляд парламенту до кінця року, прописана норма реєстрації онлайн-медіа та соціальних мереж з метою оподаткування. Крім того, Ткаченко пропонує прирівняти до ЗМІ і блогерів і так само обкладати їх податками. Пане Євген, ви дуже багато казали саме про бюджет, а ми зараз бачимо, що єдиним, скажімо так, джерелом наповнювання бюджету – це є ми з вами. Зараз хочуть ось і блогерів, скажімо так, оподаткувати. Справа в тому, що за чинним законодавством будь-який блогер і так повинен платити податок з своїх офіційних доходів. Офіційні доходи блогера – це перерахування рекламної компанії, яка на його сайті розміщає рекламу і за рахунок цієї реклами. Але очевидно, що ці так звані блогери – це не їхня основна заробітна плата. Тобто для бюджету оподаткування офіційних доходів блогера нічого не дасть. Очевидно, що блогери працюють на конкретного якогось замовника і отримують гроші за свої блоги в конвертах. І це, ну, як на мене, неможливо сьогодні оподаткувати жодним чином.
Тому я думаю, що саме з точки зору фіскальної це затія є абсолютно марна, але очевидно, що все-таки цей законопроект має іншу мету. Це, очевидно, що цей законопроект має мету причесати усі ЗМІ, причесати усі інтернет-ресурси під чинну владу і намагатися під приводом того, що люди там неправильно звітують в податкову, просто позбавляти цих людей висловлюватись в інтернеті. Яким чином вони будуть це зробити? Ну, треба читати цей законопроект. Я думаю, що навіть на тій зустрічі з журналістами, коли Ткаченко говорив, навряд чи журналісти отримали якийсь конкретний законопроект. Якщо він з'явиться у Верховній Раді на сайті Верховної Ради як проєкт закону Ткаченка чи проєкт закону будь-якого іншого депутата, можна буде щось обговорювати. Але поки що оцей шалений принтер працює таким чином, що для широкого громадського обговорення законопроекти не з'являються. Тобто законопроекти з'являються в останню ніч, роздаються депутатам. Депутати, не читавши їх, голосують, тому що є партійна дисципліна, і президент потім підписує, і лише після того, коли підписаний президентом закон публікують, суспільство може зрозуміти, про що саме йшлося. Ну, яскравий приклад, оцей законопроект так званий про касові апарати, який в темну прийняли, а потім з'ясувалося, що всього-навсього одна депутатша лобістка заклала туди можливість своїй фірмі надавати інформаційні послуги усім платникам податків. А цей закон нічого спільного з інтересами держави чи з інтересами наповнення бюджету не мав. Це був закон прийнятий, лобійський закон, який прийнятий в інтересах наповнення приватної фірми цієї депутатки. От і все. Зрозуміло. У проєкті закону прописані норми реєстрації онлайн-медіа та соціальних мереж з метою оподаткування. Соціальні мережі, що мається на увазі, як ви вважаєте? Фейсбук? Наприклад, є в Фейсбуці люди, які мають там 200 тисяч, 500 тисяч. Це мова йде про Фейсбук, про Твіттер, і це мова йде про, в тому числі, Ютуб. Давайте відверто подивимося Марк на те, Цукерберг що ви писали. Марк Цукерберг повинен щось податки платити в Україні, чи що? Така справа, що треба буде розуміти, яким чином воно буде розвиватися далі. Ключовими червоними нитками в цьому законопроєкті є кілька речей. Перше – це оподаткування тих осіб, які раніше не оподатковувалися, це, зокрема, в тому числі блогери. І те, що говорив попередньо колега про те, що нібито він розміщував на порталі відповідному ресурсі і сплачувалися якісь податки, то це портал сплачував безпосередньо як інформаційний ресурс. Блогер же нічого не сплачував. Зараз блогер, він вільний художник. Скажіть, будь ласка, яким чином можна контролювати прибутки блогера? Дивіться, тому то й справа. Перше, це якраз оподаткування, я ж кажу, тих, хто не оподатковувався. І друге, це криміналізація недостовірної інформації. Це дуже важливі два моменти. По першому моменту, ну, я просто хочу розібратися. Це знову ж таки замилювання очей, так, що ми зараз хочемо податки, а насправді треба це тиск на блогерів, на онлайн-ЗМІ. Це обов'язково і дуже чітко безглуздий законопроєкт, як на мою думку. І він виключно розширяє вплив на соціальні медіа, які зараз зарекомендували себе останній час дуже серйозно. Дивіться, якщо ви подивитеся на кількість переглядів топових блогерів YouTube-каналів, то там реально їх дуже багато. Вони виросли в рази за ці кілька років останніх. Вони дуже стрімко розвиваються, так само соціальні мережі. І ясна річ, що це неконтрольована державою сфера. Для чого вводиться оподаткування з точки зору політтехнології? Перше, якщо ти блогер вільно зараз спілкуєшся, то до тебе будуть накладати податком. Ти або припиняєш вільно спілкуватися і займатися цією діяльністю, тобто прибивається діяльність блогерів. Якщо ж ти ж такий ідейний і далі йдеш сплачувати, то ти берешся на облік.
на облік в податковій службі, де є про тебе всі дані. І ти вже підпадаєш під певну категорію, яка регламентована законом. От і все. Я не розумію, як Анатолія Шарія можна, скажімо, то оподаткувати? Що-що? Анатолія Шарія. А от дивіться, якщо буде в законі прописано, наприклад, що висвітлення систематичної інформації стосовно конкретних подій, які відбуваються в країні, більше там кількості разів, з кількістю знаків або з виступами по YouTube-каналу, тобто будуть певні параметри, що таке є блогер, і він буде підпадати, якщо він не здійснює, не стає на облік, як платник податків в податковому органі, до нього приходять податківці і починають накладати на нього стягнути. Да? А куди вони прийдуть? А от, ну, справа, це вже справа іншого характеру, ви ж розумієте. Якщо, ну, брати це, як робиться, наприклад, в Росії або ж в тій самій Північній Кореї. Грубо кажучи, ви ж розумієте, про що мова йде. Тобто, якщо ми говоримо про напрямок оподаткування, то він переслідує мету. Перше – прибивання тих, хто багато говорить. І друге – це взяття на контроль, на список тих, які далі продовжують це робити. Далі ми говоримо про Корею, тому що і про Росію, тому що криміналізація недостовірної інформації, яка висловлюється журналістом або блогером в перспективі, зараз це є предметом цивільно-правової відповідальності. Я на вас сказав щось погане, ви подали до мене позов до суду, скасували, відшкодували моральну шкоду за те, що у вас честь, гідність, ділова репутація була порушена. На цьому ми розійшлися. Зараз же буде криміналізоване це, тобто у вас може бути судимість за те, що на вас проговорили. Ну, так я не розумію, як можна людину, яка, наприклад, там знаходиться в будь-якій іншій країні, так, але ж спілкується, ну, тобто на ринку засобів масової інформації чи через соціальні, скажімо так, мережі, як їх можна до відповідальності притягнути? Як можна їх оподаткувати? А я вам скажу яким зараз чином? Як. У нас зараз, як ви знаєте, як ведеться, слідство і судочинство по Януковичу. Заочне судочинство. Ну, тут питання, він резидент України чи не резидент. Якщо він резидент України, то якщо в нього є податкові зобов'язання, то і він не сплатив податки, то очевидно, що можна притягувати до відповідальності. А що стосується, як фіксується, ну, умовно, той же Google платить за контекстну рекламу, яку ви як блогер розміщаєте на своєму сайті. І, ну, Google перераховує гроші на ту карточку, яку ви йому вкажете. Ні, зрозуміло. Тобто, я зараз очевидно, що якщо в законі буде написано, що кожен блогер повинен цю карточку зареєструвати і всі транзакції, які проходять через цю карточку, повинні підлягати звітності в податкову і оподатковуватись, то блогер нікуди не дінеться, а змушений буде звітувати. Тобто він громадянин, хоча Австрії і повинен платити податки ні, ну, Україні. Ні, так, тут уже питання резидент якої він держави. Якщо він не громадянин, ну, розумієте, України, що блогери, вони вільні люди. Ні, ну, я не знаю, про якого громадянина Австрії ви говорите, але більшість блогерів українських є громадяни України, очевидно, тобто, пан що саме, мав на увазі, саме їх саме мали на увазі блогери, автори яких можна законопроекту. Дістати. Так. Але ж ми не можемо дістати такого блогера, де у кого зараз там 60 тисяч, той самий Джокер, ну, він невідомий. Але ж є у нього. Та в нього нема підстав його діставати, розумієте, зараз? Його ні, нема, ну, але жодних юридичних таки, підстав сам діставати. Закону, вони хочуть зробити юридичні підстави його діставати, розумієте? Тому що, дивіться, воно все одне за одне йдеться. Але якщо ж не зрозуміло, хто ні, це. Уявіть собі, як збити владі авторитет певного блогера, наприклад. Якщо він пише на них погані речі, які подобаються людям, опозиційні, скажімо так. Тобто, вони встановлюють криміналізацію цих речей. Речі, да. Вони встановлюють ці всі речі. Може бути заочне засудження. І тоді його кажуть, так він же ж заочно засуджений взагалі за несплату податків. Що ви там слухаєте його і так далі. Розумієте? Ми дивимося зараз уже в деталі, але ми не дивимося в саму ідею. Розумієте? Ідея влади, коли вона обмежує свободу слова фактично цим законом, бо це впливає на цей процес. Якщо вони хочуть криміналізувати недостовірну інформацію
І подають це як благі наміри, бо що кажуть, що це добрий законопроєкт, який буде наповнювати бюджет, який приведе до ладу всі засоби масової інформації і так далі. Зрозуміло, тож, за благими намірами, шановні експерти, ми не бачили отой напрямок гості. Негативний, який буде вплив мати цей законопроєкт. Тобто є одна мета, що стосується цього законопроєкту і закону, це саме тиск на незалежних журналістів, на незалежних блогерів, на людей, які мають свою точку зору. І для того, щоб вони мали точку зору таку, як потрібно владі, для цього і буде, і хоче пан Ткаченко прийняти цей законопроєкт. Поки що це виглядає саме так. Я правильно вас зрозумів. Очевидно, що, від оподаткування блогерів не буде зростання економіки на 40%. Це точно. Зрозуміло. Повернемось за мить. Відкриті свідчення у справі про імпічмент президенту США Дональду Джону Трампу завершилися. Останніми виступили співробітник посольства Сполучених Штатів в Америці в Україні Девід Олміх, колишній радник президента з питань Росії та України Фіона Хіл. Обоє говорили про те, що начебто втручання України в американські вибори – це брехня, яку активно поширювали російські спецслужби. Водночас, за словами Голмса, він особисто чув, як Трамп гучно запитав телефоном в іншого посадовця, чи готовий Зеленський почати розслідування справи Бурісма. Співрозмовник повідомив Трампу, що президент України зробить усе, про що той попросить. І буквально, цитую, «заглядає тому до рота». Утім, американські політичні оглядачі впевнені, що після всіх свідчень, які почули в Конгресі, для імпічменту Трампа все ще замало доказів. Нагадаю, президента США Трампа звинувачують у тому, що він тиснув на президента України Зеленського з метою завдати шкоди своєму політичному опонентові Джо Байдену. Скажіть, будь ласка, не здається вам, що в Америці зараз почали імпічмент президенту Джону Трампу тільки за те, що він тисне на пана Володимира Зеленського, нашого президента України, за те, що він вимагає розслідувань корупційних схем, злочинів в Україні. Ну, така абсурдна ситуація, ви знаєте? Ну, більш того, що ми звикли, що Америка – це все ж таки демократична країна. Ну, в чому суть справи? На жаль, дуже багато людей, які коментують цю ситуацію, упускають суть справи. А суть справи в чому? Що, очевидно, що якби прокурор Америки порушив кримінальну справу щодо можливого корупційних діянь Байдена в Україні і в рамках цього розслідування офіційно звернувся до прокурора України сприяти цьому розслідуванню, очевидно, що жодних підстав для імпічменту не було. Але очевидно, що коли цю справу з прокурором Байден Трамп обговорив, з'ясувалося, що офіційних підстав для того, щоб прокурор Америки порушував цю справу, немає. І тоді Трамп вирішив скористатися своїм службовим становищем, в тому числі не надаючи уже передбачену бюджетом Сполучених Штатів допомогу Україні, змусити нашого президента розпочати за власною ініціативою справу в Україні по нібито корупції Байдену. Для того, щоб потім посилатися, що дивіться, в Україні Байден корупціонер, і використовувати це питання на американських виборах. Але всі 9 офіційних свідків підтвердили, що так, був тиск. Був незаконний тиск президента Трампа на Україну в обхід американського законодавства і намагання змусити Україну. В обхід американського законодавства, що ви маєте на увазі? Не можна когось просити чи наполягати на офіційно, тобто, розслідуванні?
Не можна робити це неофіційними каналами. Трамп порушив Конституцію Америки, використовуючи свою посаду неофіційним шляхом, борючись проти свого конкурента. Тобто, ще раз кажу, якби це офіційно була порушена справа прокурором американським і навіть не було доведено до кінця до суду, але жодних підстав для того, щоб обговорювати можливий імпічмент Трампу, не було б. Ні, що стосується Америці, я також саме вважаю, що це їхні справи. Але ж мене, наприклад, що турбує, як пересічного громадянина, є свідки, той самий Сем Кіслін, який приїжджав до України і хотів Генеральній прокуратурі надати свідчення про те, що той самий Джо Байден в 14-му, 15-му, 2016-му роках перевів в Україну один, потім другий, потім третій мільярд доларів. Є також тому багато свідків. Чому саме в Україні зараз ми не перевіряємо, куди пішли ці гроші? Тобто, що стосується, яким чином вони там американське своє законодавство порушують, це їхні справи. Чому у нас не порушуються справи, які саме нас стосуються, нашого суспільства? Я відповім вам на це питання, тому що до виборів ще трохи є часу. Я впевнений, що це розслідування буде. І вспливуть деталі. Просто, щоб не зливати інформаційні приводи, бо зараз все навколо імпічменту Трампа йде. Коли воно завершиться, тоді в нас почнуться дії. Тому що це, я думаю, одна з домовленостей Зеленського і Трампа. А в чому суть, якщо об'єктивно розібратися з цим питанням? Для мене нічого взагалі дивного немає з того, що немає підстав для імпічменту. І про це всі аналітики говорять. Бо з самого початку, як тільки ця тема зав'язалася, на кількох каналах я говорив, що це абсолютно чітко спланована піар-акція Трампа. Що лишається в сухому залишку для Трампа? Перше. Конгрес не знайшов підстав для того, щоб він піддався імпічменту. Значить, він перед суспільством чистий. Байден замішаний в корупційній схемі, і це встановлено в факті розслідування. Тобто, він таким чином вбиває двох зайців. Він вбиває двох зайців. Перший заяць – це стосовно нього особисто. Тому що якби були будь-які підстави, навіть не ці, в процедурі імпічменту, він би довели його до завершення. Колишній генпрокурор Шокін, він особисто казав, що так. Ну, почекайте. Це ж зараз ми говоримо про внутрішнього споживача Америки. Бо це виключно для нього була сформована ця вся піар-акція. В свою чергу, Байден лишається з носом. Тому що він виступив за імпічмент, не досягнув результату, програв. Раз. Друге, він замішаний в корупційному скандалі, і від Трампа залежить, чи буде даний хід цій справі в Україні, чи не буде. Тому що зараз Україна і президент Зеленський в більшості своїх кроків геополітичного рівня консультується саме з Білим домом. І Україна тут стала просто інструментом. На жаль, але стала інструментом. Але ж ми пам'ятаємо, що у 2016 році тоді активну позицію Україна також займала в виборах Сполучених Штатів. Помилково займала позицію, реально. Коли знайшли Пола Манафорта, справу Пола Манафорта. І я хочу завершити тут. І демократи тоді дуже тиснули на керівництво. Тут справа в тому, що зараз Україна стала заручником і інструментом в боротьбі всередині країни і розбірок Трампа з своїм основним конкурентом. І таким чином Трамп підсадив Байдена на гачок, тому що він дасть хід розвитку в нас тут, на Україні, дуже швидко. Простим проханням, навіть не тиском, а простим проханням. Розслідуйте, і все буде добре. Але за честі Зеленському треба віддати належне. Він зміг вийти зараз сухим з води. Тому що думали, що будуть катастрофічні наслідки для України. Як це так? Зеленський став приводом для імпічменту Трампа. І пам'ятаєте, тоді який розголос був світової преси про те, що саме український президент, який тільки вступив на посаду, вже став таким серйозним чинником негаразду з Сполученими Штатами. Я нічого не бачу поганого в тому, що пан Зеленський тоді пообіцяв президенту Трампу розслідування, скажімо так, всіх корупційних злочинів. Абсолютно, я і навіть коли він сказав, можливо, не дуже обережно, що на 100% генеральний прокурор – це його людина, а в принципі він взяв на себе, як мужня людина, скажімо так, зобов'язання того, що все ж таки він все доведе до кінця.
Тобто він показав, знову ж таки, як президент, що країна має бути все ж таки гравцем, а не просто, скажімо так, що можна нас використовувати. Я про це й кажу, що до честі він вийшов сухим з води раз, по-друге, він вийшов з позиції не слабкого, він вийшов якраз з позиції учасника цих перемовин і так далі. Але якщо він пообіцяв, скажімо так, ну треба щось робити. І я впевнений, як буде розвиватися події далі. Як тільки закриється питання імпічменту, і вступить активна фаза якраз здійснення цих всіх речей, буде все залежати, на що зробить ставку, в тому числі, наш президент. Тому що, розумієте, ми вже вляпались в історію, коли підтримували Клінтон, а став Трамп. І якщо ми зараз це будемо підігрувати... 2016 рік. Так, оте про що ви казали. Коли дійсно всі зараз... казали, що да, Росія що... втручалася в вибори, насправді, ну, це... Ну, почекайте, тут... Ні-ні-ні. Сам представник США в останньому ж, якраз у цьому, якщо можна так допиті, чітко сказав, що українського втручання не було. Це їхній представник в Україні був. І є. Тому тут вже знімаються будь-які питання. Дивіться, якщо ми все ж таки, я думаю, що це попрацювали ФСБ і пустили ці чутки для того, щоб скинути з себе трошки відповідальність, яка була на них положена. Ми пам'ятаємо оцю амбарну книгу, ми пам'ятаємо саме справу проти Пола Манафорта. Коли він говорить про втручання України в вибори, він говорить про те, що у нас був тут транзитний сервер. Я завершу. А Пол Манафорта треба було притягнути в зв'язку з тим, що він працював по своїх напрямках роботи в США, але оскільки він також, Україна стала інструментом. І амбарна книга також стала інструментом. Бо його притягнули за що? За те, що він працював на стороні, а це не оподатковував жодним чином. Тому і було зафіксовані ці факти, прив'язані до України. Да. Але на сам кінець про Трампа я що хочу сказати. В перспективі точно ця справа буде розслідуватися в Україні. Точно. Тому що це дає підстави дати Трампу козир в руки. Але якщо Зеленський піде цим шляхом, він наражається на ту ж саму небезпеку, на що наразився Порошенко. Бо якщо виграє Байден, то це буде злісним ворогом для нового президента, вже тепер Зеленський, який допомагав Трампу. Дякую. Декілька слів, якщо це... Ну, завершуючи цю розмову, Україна заплатила за підтримку Клінтон багатомільярдним кредитом, багатомільярдним угодою на купівлю американського вугілля і багатомільярдною угодою на купівлю американських тепловозів. Тобто ми насправді інвестували в американську економіку. Що стосується вугілля, там декілька це угода була на мільярд. Зрозуміло. Я вам дякую, шановні гості, за цікаву розмову. Зі мною в студії були політичний експерт Олег Петровець та народний депутат попередніх скликань Євген Жовтяк. Це була програма «Прайм Аналітика» і я, її ведучий Іван Міглазов. Зустрінемось вже в понеділок, але, як завжди, рівно о 18-й. Нагадую, усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтесь, попереду багато цікавого.